Щоб з'їсти один хот-дог, достатньо 20 секунд. Це довів житель Івано-Франківської області. Він став переможцем першого київського турніру зі швидкісного поїдання цього фастфуду. Приурочили захід до Всесвітнього дня хот-догів. Уперше його відзначили у Сполучених Штатах Америки 1957 року, як національне свято. Сама ж історія цієї страви налічує понад 130 років. Хоча назва з'явилася лише у 30-ті роки минулого століття. Журналісти одного з американських видань вирішили, що тонка і довга сосиска нагадує таксу. А у перекладі з англійської «дог» і означає «собака». Да, було дуже важко. Спочатку я думав, коли перший раз укусив, думав, що взагалі в мене не вийде. Ну, в районі 20 секунд. Я просто кожен день піцу їм, і мені з хот-догами це все нормально.